Старшого солдата Сергія Петраускаса, уродженця Ічні, що на Чернігівщині, нагороджено орденом за мужність 3-го ступеня посмертно. Відповідний указ підписав президент України Володимир Зеленський. Весною 2014 року добровольцем пішов на фронт. Воював у складі 1-ї окремої танкової бригади, учасник боїв за Луганський аеропорт, волонтер. Загинув Сергій Петраускас 22 лютого 2021 року внаслідок обстрілу українських позицій з протитанкового гранатомету в районі шахти «Бутівка», Авдіївська промзона, Донецька область.